Вітаю, друзі, на каналі Шувшим. Всім привіт. Сьогодні нарешті в нас починається похід триденний в дуже гарному місці. Приїхали в село Забужжя за Немировом. Машину лишаємо в добрих людей і вирушаємо по узбережжю Південного Бугу в гарні місця, не знаємо які. В цьому місці ми ще ні разу не були. До Забужжя ми були на рибалках, везде в Забужжі були, а далі ми ще не були ні разу. Тобто показуємо вам хороші місця нові. Да, і самі. Ми не знаємо, що там, чи гори якісь, чи ліса, чи можна пройти, чи не можна. Побачимо і будемо по перекатам переходити на інший берег Бугу. Будемо йти і все вам показувати, і самі милуватися Південним Бугом. Так, да, тож починаємо. А ми вже спускаємося нарешті від села до Південного Бугу. Аж цікаво подивитися на нього, бо проїжджали через Сокілець, там зовсім дивилися на річку, то дуже-дуже низька вода, прямо аж, ну, навіть коліна не замочиш, щоб прийти в деяких місцях. Батька, в нас сьогодні така ноша, два спальника, пакет з їжею на вечір. Ми думали, що пакета не буде, думали, що все вміститься в рюкзаки, прийшли ще пакета брати. Да, і рюкзак, батько. Блін, що щось ми, батько, високо над Бугом дуже. Да. Да. Дорога низька, да. Дорога низька. Є спуск. О. Десь тут машинами дорога. Да? А ми не знали, що тут дорога є. Ну, будемо знавати і людям показувати, що воно буде далі. Будемо в цьому поході ловити як мирну рибу, так і хижака. У нас буде три великих переката з гарними порогами. Такі перекати, на які спортсмени їздять тренуватися, ловити головні. Тож, я думаю, нам також вдасться. О, все, нарешті розпочинається похід повноцінно, батька. Ми спустилися до Південного Бугу. Да, диви, яка красота. Що мені подобається, що ми не знаємо, що нас чекає, який рельєф, які складнощі і, ну, взагалі. А ми рухаємось вздовж Бугу, тут вже такі скелі, з другого боку ліс, такий жорсткий, люди, бачу, відпочивають. Ну, ще від Бугу ми далеченько не можемо прямо біля нього піти, щоб показати, який він гарний. Рухаємось поки що прямо до перекату. А там зробимо міні-привал. А ну покажи свій рюкзак. О, диви. Скільки кілограм? 27. 27? Да. 27 кілограм рюкзак. Тут в мене Азура Кеншин. Будемо на перекатах хижачка ловити. Тут в мене два фідера. Будемо ловити мирну рибу на нічних привалах. Угу, ясно. Ще в мене намет в руках. І тут ще в ньому мілочовочка. Що ще є? Да. Так, що прямуємо до переката? Так, да, так тут гарно. Такі місця класні, шикарні просто, блін. Очі милуються, аж розбігаються. І дорога хороша, хороший під'їзд. Тобто да, можна приїжджати і відпочивати. Правда, заїзд треба знайти. Треба знайти правильний заїзд, бо там, ну, треба знати, куди заїжджати. Да, да. Бо є тупічки такі. Ну, люди заїжджають, бачиш, значить дорога є, да, треба просто. Люди заїжджають, дорога вкатана. Да, далеко, правда, від Вінниці, якщо так, да, ну, місця цього варті. Ну, я тобі скажу, це наш самий дальній похід, ну, в віддаленості від нашого міста. Так? Да? Тут ми ще не... Ні, ну тут, от на цьому першому перекаті, ми були, відпочивали. Я потім розкажу, як ми туди підійдемо. А далі ми вже не були. Так. Да. Далі для нас піде щось новеньке. І це дуже цікаво, це не може не радувати. Все, пішли. Йдемо, йдемо. Йдемо і побачив таке місце. Шикарне, можливо, комусь буде цікаво. Дивіться, під вербами. Клас. Постійно тінь. Вау. Диви, полянка. Витоптано, люди, видать, тут віддихають. О, тут, диви, даже є. Міні-кладочка. Міні-кладочка. Дивіться, тут широкий бух перед перекатом. Така заводь, тут риби має бути, дай Боже. Так, да, тут риби багато. Цікаве місце. Карась коло карася така стоїть. Так, да, так. Да. Блін, я б тут сам відпочивав би, дивись. Так. Да. І сюди далі дивити місця хороші. Так, да, так. Да. Можна компанію приїжджати, клас.
А ми рухаємось далі. Нам цікаві перекати. Все, дійшли ми з батьком до перекату. Тут руїни старого млину. І сам перекат. Тут ми зробимо перший міні-привал. Заправимось трішечки енергією. Половимо хижака. Що, йдемо під грушки? Мені здається, ми спустимось навіть нижче. Ну, давай подивлюсь, хоч який тут перекат, бо я тут тільки маленьким був. Вже нічого не пам'ятаю. Це він присохший, так? Да? Так, вода дуже впала. Я пам'ятаю, я сюди тільки переходив, а там ловив рибу. Угу. А там на тому плесові. І там була глибина по шиї. Так? Да? Так, да, я там ловив рибу. Так, а ну спускаємось. Ой, кайф. О. Можливо, перший хижак буде в нас з цього місця. Дуже гарно. Що, ти там готуєшся? Так, да, монтую снасть. Кому цікаво, спінінг в мене Азура Кеншин 7,6 дюйма і тест 0,8-7 грам. Такий чехольчик класний. Можна собі переносити і не боятися, що він пошкодиться. Зараз змотую, беру в обірочки, кренки якісь міні, і підемо пробувати ловити хижака. Я більше розраховую на головні, але і судачок може влетіти. Тут такий перекатик. А ну-ка, зможу я зайти чи ні? О, зможу. Да, дуже мілкий стовбух. Дощів місяць нема. Чи це із-за дощів, чи не із-за дощів, не знаю, але дуже мілкий був. Я тут відпочивав років 10 назад, останній раз, іменно на цьому місці. То тут ловив, вода була висока. Сюди й не міг перейти, єлі переходив, ловив отам. Там було теж глибоко. З тої сторони були рибацькі місця, стояли машини. Тут на карася, на коропа все время стояли люди. Тут дуже хорошо ловилося. Я тут теж карасів ловив. Ну, я тоді ловив тільки на удочки. У мене так був карась, плотва, верховодка, така мілка риба. Крупно я тут не ловив. Так, мілкою наловимо, нажаримо пару сковородок. І вона теж смачна, хороша. Так, перше закидання. Може, тут хижака багато, люди не вибивають? Може, і є хижак, а чого ж нема? Не може є, а він є тут точно. Тільки чи він буде клювати, то таке. Може тут мілко, але треба тако далі трохи стати. Що там, батько, як тобі напій? Ну ти знаєш, непоганий, але похожий на лікарство, на мікстуру. І в мене вже починають коси підніматися так, як в нього. І зеленіти. Нормально. Так, іду я зараз десь в далекі далі. Буду шукати, де головень стоїть. На оцьому місці ми кожен рік відпочивали. Ну, раніше, десь років 10 назад, на цьому місці ми відпочивали. За літо по три рази ми сюди приїжджали. На троє суток, на 5 днів приїжджали тут були. Ну, тут не так було заросше. Бух був вищий, води було більше. Ось сюди такий спуск був, ми тут купалися. Ну, було трохи гарніше, бо більше води було і якось більш цивілізованіше було. Багато людей сюди приїжджало, а зараз, мабуть, менше приїжджає, бо мілко і немає як рибу ловити, немає як купатись вже. Стоїть Саша в камінцях, там такий перекат і маленька течія, і він туди закидає. В такому самому серці камінців стоїть. Клас. А це краса. Все в камінні. Клас. І отуди він кидає. Краса. Повинен щось зловити. Тут риба є.
О, ура! Саша когось зловив! Когось зловив! Хто там є, цікаво? Тільки що хтось там так впирався, він і витягнув. Когось несе. Хтось є. Зараз підійде ближче, це я просто приблизив. Зараз підійде ближче, я покажу. Саша йде, добичу несе. Що ти там зловив, показуй. Головень. О, клас. А ну показуй. Ось такий. Ага. На ось такий кренк-флагман. Вже перевірений, скажімо так. Ти вже не одного зловив на цей, так? Да? Так. Так, давай бігом його в воду. Поплив. Тільки він розвертається, бачить, хоче проти течії йти. Проти течії хоче, так? Да? Бачить, туди, в течії. Ну то да, хай там пливе, так. Да. Так. У мене був удар такий, що чуть спінінга з рук не вирвало. Я бачив, я якраз тоді дивився. Така було. І там в заливчиках маленькі головники дуже часто атакували, але вони не засікаються, маліші. Угу. Тут, виходить, точка удару малесенька, бо я думаю, що це щось маленьке, чорного не видно. Ага. І б'ють. Ну, розловився, перша риба є, так що можна сміливо пакуватися і йти далі в похід. А, молодець, перша риба є. Хорошо. Що ти там хочеш розказати? Тут вода холодна, де течія. А там далі, в тих таких озерцятах, то дуже тепла вода. Да. Там глибина десь по пояс, я тобі скажу там. І дуже багато карася. Так підходиш і прям цілі стаї карасів упливають. Там такой сісти на вудку, на поплавочок, можна так відвести душу. Класно там, класно. Ще тут руїни старого малина є. Ну я щось не хочу сьогодні туди лізти. Це вже на обратному путі покажу. А я що замітив? На таких маленьких камінчиках нічого немає. А отакий великий камінець, весь отакий білий, може хто бачив. Ну, обітраний. І я собі думаю, що це таке? Я думаю, що це пташки накакали. Це лелек. Саша каже лелеки. А хто як думає, напишіть в коментарях, що це таке? Чого такі камінці всі в білому? Хто це накакашив? Все, покидаємо ми це чудове місце і я рухаємось вже, далі. Я вже спакувався. Да. Ну стільки ми тут хвилин 20 провели. Да. Йдемо далі. На цьому місці, ми були, а що буде далі, ми не знаємо. Це вже буде дуже цікаво, як для нас, так і для вас. Да, щось новеньке. Так що пішли, розвідаємо, чи є далі дороги, чи нема. А ми рухаємося вздовж бугу. Тут такі чагарники, що буга геть не видно. Все заросше, з обривами. А в нас така стабільна дорога, вже кілометра 3, наверное, да, батько? Да, така накатана, хороша дорога. Угу. Місця рибацькі дуже гарні були, проходили. Ми вже собі придивилися одне місце дуже класне. Да. Обов'язково туди потім поїдемо десь пізніше на риболовлю. Десь весною. Класне місце. Сосни такі, під соснами. Природа красива і лілії там, такі ці дерева поваляні. На коропах хороше місце дуже. Клас. А ми рухаємось по такій стабільній накатаній дорозі. Тут багато дуже сосен. Всі берега в соснах. І так гарно, так якось приємно дихається. Я тобі скажу, Саша, що треба вже десь ставати щось їсти і пити, бо дуже тяжко нести. Да? Треба його трошки з'їдати. Ну зараз десь через кілометр буде наступний перекат. На ньому ми зупиняємося, я буду рибалити. Батько якісь нам консерви відкриє, щось там придумає. Так, да, бо дуже тяжко нести, треба трошки з'їсти щось. Так, да, і посидимо нормально. А потім вже буде останній ривок до нашої точки ночівлі.
Йшли по дорозі, а тут якесь місце. Бачу, каже, о, я тут лишаюсь. Тут таке класне місце, я тут лишаюсь. Дивись, який дров. Ого! На ніч вистачить. Можна ночувати цілу ніч. Да. Місце таке витоптане, да? Диви, під соснами, яке класне місце, да? Зробили лавку. А тут сход до води, да? О, класніший. Диви, там ще якась бетонна плита. Угу. Бетонна плита якась, клас. Цікаво. Спробую спуститися, у мене тут ці удочки. Ну що, прорвемося. Дивимося, що тут. О, і там місце. З цієї сторони шикарне місце тут. Да. Дивись, який південний бух. Тихесенький з того боку скелі. Спробуємо піднятися там, де батько. Там є підйом, батько? Так, да, так, да, є. О, ото от сходці є, щоб я там не лазив. Жаби скачуть. Ой, ящерки бігають. Ой. О. Геть з тапочками. Тут дуже хороше місце. Угу, рівненьке таке. Да, тут можна закидати і там можна закидати. Ну, з того боку, бачиш, там дорога, а не якийсь ліс, нависаючі дерева. Угу. Тут так, на середині ловити. Так, да, але тут риба не виловлена, тут риба є. Да. І під соснами, який тут воздух. Да. Яка тут природа, клас. Що, рухаємось далі. Давай. Дійшли ми вже майже до наступного перекату, він там за деревами. А ось тут ми помітили якийсь пам'ятник, лавочка біля камінця. Йдемо подивимось? Да, треба сходити перевірити, що воно таке. Бо цікаво. От місцинка тут гарна. Краса України вражає. Так вже спину тяне. Від такої ваги на спині. Фух. Ой. Підіймаємось. Так. І що тут? Ага. Список жителів і засновників села Олександрівка. Засновники Непоєвода Іван, Бабенко, Терентій. Середа Прокіп, В'юн, Іван. Господарі дворів. Ого. 37 господарі дворів. Цікаво. Це ми біля села Олександрівка якось? Так, да, наверное. Тут щось таке висаджене. На березі річки Південний Буг, на землях пана Меремана з 903 по 984 рік було розташоване село Олександрівка. На вічну пам'ять від рідних та близьких. Може, це якісь старі місця, де село колись було? Воно може колись село, а зараз його немає. Цікаво. Це треба подивитися по старих картах, що воно таке. А я сяду трошки відпочину. Диви, тут деревця, холодочок. Да. А, ти тут залишаєшся? Ні, йду далі. Тут другий з'їзд десь з полів до Південного Бугу. Це другий після... О, як воно називається? Забужжя. Отак. І дорога продовжується далі, але ми зараз біля переката робимо привал. І обід! Пообідаємо трошки? Так, да, пішли. В наших метрів 100 і привал. Нема чого розсиджуватись. Прийшли ми до наступного перекату, а він виглядає якось так. Все в камішах і маленький струмок бугу. І немає як навіть підійти, все в чагарниках. Давай проходимо десь далі. Давай, знайдемо десь місце. Десь далі місце знайдемо нормально. Угу. Тут куди ти спустиш? Ну так, да, тут некомфортно, йдемо далі. Йдемо ми звідти по дорозі, біля перекату, так і не було жодного місця, щоб сісти. Рухаємося в тому напрямку. І тут батько каже, дивіться, якийсь горбик такий стоптаний. Давай подивимось, що там. Його вуса як чули. Да. Він мені про це говорив ще раніше. Що таке може бути? Мені хотілося, щоб за столиком сісти. Да. А тут такі сходи.
південний буг, правда, без порогів. І столик. Те, що нам треба. Зараз пообідаємо, посидимо, наберемося сил. Да. Бо вже вся спина мокра. Да. Що є, то є. А ну повернись, покажи. Ого. Мокра? Да. На кріпера схоже. Тут ще вон лавочка була, там вогонь палили. Дивись, який тут дров. Тут хороше місце. Да. А з того боку, навесні там видно, вся риба не ростеться в тих комишах. Класні місця. Що, обідаємо, батько, сідаємо. Давай. Обід у нас сардини. По такі баночки. Куштуємо, що воно таке. Є дві вилочки. Є енергетик. Тож все окей. А я думаю, зараз трошечки з'їм. Пробувати тут на окунця покидати під ото дерево. І тут, в принципі, можна спробувати. Цікаве місце. Ну тут глибини, я так бачу, що немає. Але спробувати варто. Цікаво. Саша кидає на хижака. Там дерево таке зваляне, він під деревом кидає. Каже, що там може бути чи окунь, чи судак. Обично вони там ховаються і з-під дерева нападають. А я собі така стою, дивлюся, а тут так вода впала, мілина, і отакі прямо проходи, такі траншеї, один, два, три, чотири, там п'ять. Що це таке може бути? Хто знає, напишіть. Мені кажеться, що це може ондатри, може видри, я не знаю, прямо такі хода. А вон які великі. А тут теж. Не можу ближче підійти, бо тут... А, тут навіть вода мутна. Видно, хтось стік, що заліз чи виліз. Такі ходи прямо з-під берега. Прямо такі ходи туди. Щось там... З нори випливає туди. Ну, андатри навряд чи, бо андатри тут живуть, де багато дерев. Тут дерев нема. Мені кажеться, що це якісь оці... Водяні криси, видри, отаке щось може бути, я так думаю. Все, перекусили, йдемо далі. Ми пройшли вже 5,5 кілометрів і нам лишилося 4200 до нашої фінальної точки на сьогодні. Ще немало. Багатенько йти? Да. І щось погода портиться, вітер такий? Да, хмари, вітер. Хоч би не було якогось дощу ще. Да, тож давай. Пошвидше підемо, щоб прислати намет, все засохло зробити. Пішли. І ще половити рибу навіть. Йдемо з батьком дорожкою. Там десь південний буг. А тут, дивіться, степ. Реально таке... Лісостеп, да, батько? Да. Щось таке. За горизонт уходить. Таке все вигорівше. Як наче тут жара була 40 градусів. Ну, то так і було. А вона і була. Да. А ми рухаємося, поки що дорога нас радує, ніяких перешкод немає, але ми не знаємо, що буде далі. Ну а далі вже починаються якісь гори. І там, мені здається, вже почнуться перші наші мучення в поході. Ми привикли. Да? Переліземо, перейдемо, переповземо. Тут мовимо. Диви, який широкий бук далі. Широкий, але заросший повністю. Клас. Дуже гарно. Рухаємось. Подивимось, що буде далі. І так скінчилися наші легкі маршрути. Ось дорога закінчується. І впирається в ліс. Що далі робимо? А тут скеля така відвісна. Як на неї залізти, я не знаю. Ну, будемо пробувати. Ну там якась така є дорожка, ми туди підемо. Стежка якась є, попробуємо. Може там є якийсь хід. І далі все в скелях. Так, пробираємося далі. Дорога скінчилася. Чагарники. Може це стежечка, якою в туалет люди ходили? Я не знаю. Дуже так пахне. Да. Ну я далі не зможу пройти з терчачими стінами, треба буде в руку вже брати.
Ну, подивимося, що буде далі. Може, якийсь буде вихід на гору. Нам треба підніматися на гору. Крапива трошки мішає. Ми в шортах. Починається трешняк? Да, трошки, да. То нам була лафа трошки. О, дивіться, там поляна. Поляна? О, поляна та поляна, але нам треба наверх якось вилізти. Зараз будемо бачити, що там далі. Ну, люди тут не ходять. Або ходять, але дуже рідко. О, нормально. Диви, вийшли на поляну. Йдемо далі. Ну, нам по-любому треба на гору підніматися. Ну, здається, тут буде легше піднятися, ніж там, де ми були. Да, мені кажеться, отака треба йти правіше. І будемо підніматися на гору. Бо там далі ми не піднімемося. Я вже піднявся, перевіряв, чи є дорога, дав батькові сигнал, можна йти. Половина гори подолана. Ще небагато. Зараз вийдемо наверх, покажу вид. Тут напроти нас вид видніється село Остапківці. Рухаємось далі. Трошечки хтось ходив тут, бачу, колись. Але не так воно і легко, як здається. Коли в тебе за спиною 27 кілограм. А нам ще треба трішечки йти. Зараз зразу покажу, скільки нам треба йти, щоб так розуміння було. Піднявся. А там гори і гори. Нам треба оцей зігзаг іде, виходить, вліво, а там за наступною горою вправо. І оце за тою частиною, що вправо, у нас буде привал. Ще є що пройти. Гарно тут. І як? Давно чекали такого, да? Випробування. Супер. Мені подобається. Я тобі скажу, перший день ще є азарт. Ми йдемо з азартом. Нормально. Завтра буде тяжче, мабуть. Да, тут мови нема. Так, ну що, рухаємося по скелям десь. Краса Південного Бугу вражає. Йшли ми по горі, по полю. Ось туди нам треба, і тут такий каньйон, в якому дерева і дуже великий обрив. І нам доведеться обходити його чорт знає куди. Стежка уходить в сторону і піднятися на ось то кукурузне поле було раніше. Ось тут туди, там вже буде, мені здається, легше йти. Ну, тут треба обійти десь метрів 500. Оцей. Там далі такий самий каньйон, ще більше. Я знаю, що там каньйон великий далі. Ну нічого, це труднощі, які не дають нам дійти до нашої цілі, але ми з ними справимось і дійдемо. Хоча сонце вже йде сідати. Спустився в каньйон, чую там крик. Ааа! Батько не вернувся. На Франції. Я з'їхав на задніце. Нормально. Така, виходить, трава суха. Да, слизька дуже. Сів і поїхав. А тут внизу вода, а нам треба на той берег якось перейти. Ну, тут води нема. Нема? Ні, тут десь далі. Ой, Боже, як це все тяжко. Ну, йдемо десь шукаємо переход. Перейшли ми з того боку, ось тут вузенько було, змогли перепрямити. Батько вже десь карабкається нагору. А гора тут нормальна, камера так не передасть, як воно є, насправді. Будемо якось вибиратися. Закінчилась дорога і почалася справжня пригода. Опа! Така, якої ми хотіли.
зверху. Серйозно? Так. Ой, ми це зробили. Ну, ти зробив, а я майже. Я як згори котився, в мене під футболку залетіло трави з півкілограма. Так, оп-оп. Оп, о, вся кукурузка. Це воно. По під кукурузу так і підемо. Так. Да. Все, перший каньйон подолали. Легкий похід на перший погляд виявився. Ой, яким важким. Тут, оказується, не один каньйон було, а два. Ми отам один прийшли, ось там. І вже прийшли, щоб другий перейти. Але віддалилися від Бугу вже десь на кілометр. І тут нарешті ми вже побачили, що можна перейти. Я тут. Ти там? Так. Все, переходимо, і там ще маленький каньйончик далі. І по полю вже цьому скошеному так і підемо навпростець. Фух, бо дуже далеко відійшли. Жорстко. Але це то, чого ми хотіли. Рухаємось далі, на зустріч пригодам. Все, вийшли ми до поля. Це, виявляється, були соняшники. І нам тепер по полю вертатися до води більше кілометра. Тож пішли, хоч це буде важко по скошеному соняшнику йти. Але чого не зробиш заради пригод. Вийшли вже до Бугу, звідти ми прийшли. Тут такий півострів як помивається, і Буг уходить туди. Далі він чуть-чуть вліво йде, а потім різкий поворот направо. Це за тим поворотом направо наш перекат, на якому ми будемо ночувати. Але в нас попереду каньйон знову. І не один, як мені здається. Тож, ще є що йти. Фух, ще небагато, але якийсь самий складний відрізок маршруту. Нічого, все буде окей. Пройшли ми поле соняшника, вон таке на горизонті дерева, оце від них ми йшли. Тут вже пшеничка була, ну вже поле переорали. Я так зрозумів, на осінь. І ми вже доходимо до ось цих дерев. І після них спуск до Бугу, до того місця, де ми проведемо ніч і ранок. Треба ще подивитися, яке там місце. Ну так. Чи воно нам підходить. Ну так, треба, щоб і дрова були. І на щось сісти. Це ти по карті подивився, що воно типу нам підходить. А ще треба подивитися, чи воно дійсно нам підходить. Так. Да. Ой, ну ці поля мене вже дістали. По дорозі було легше йти, правда? Так. Да. Ну нічого, ще трішечки доходимо до цих сосон. І вже під ними південний Буг. Головне, який там спуск, чи немає скелі великої. Оце саме важливо. Ну, кружок ми добрий дали, звісно. Я міряв сюди 10 кілометрів, а ми пройшли вже всі 15, мабуть. Да, тому що ж ми ж кругами ходимо. Да. Ой, ну нічого, нормально. Головне, щоб засвітло дойти, розкластися і ще мати змогу половити рибу. От я мріяв прийти на вечір і знайти таке місце, щоб був столик, дрова, щоб просто прийти собі і ловити рибу і відпочивати. Заходимо сюди з поля. Вон поле, якийсь вхід в ліс. А показуй, що тут є. Ой, почекай, бо я тут провалився. Тут в нас мангал, біля нього для вертеля місце, дрів куча, там куча, а там стіл. І сосни, і цей аромат, і я чую вже перекат. Диви, яка тут атмосфера, який тут... Так, да, на меду перекату йдемо, батько. Так, да, яке тут повітря, клас. Угу. Яке тут класне місце. Да. Сюди машини не зайдеш? Ні, от там дорога є, так? Да? Так, да, є, є. Туди заїжджаєш? Це та дорога, яку ми переходили між полями. Ага, так. Нею спускаються, видно, і заїжджають. Тому я теж бачу місце якесь. Да. А ми нарешті спускаємось до південного Бугу. Бо вже так намучились, зараз біля перекату десь сядемо. Як сядемо, батько, то вже сядемо. Ну, якби там столик теж був. Всяке може бути. Може повеземо? Ну, дивись, оцих
Паньочків багато є, бач? Паньочків багато є. То принесемо собі 3 штуки, на 2 сидіти, один столик. Ну, смотря, стільки нести. Ну, якщо ми перекат вже чуємо, значить десь близько. Йдемо дивитися. Дійшли ми вже до Південного Бугу. Це острів, до речі. Я бачу, з нього там є рибацьке місце. Я батькові запропонував, давай на острові переночуємо. А далі перекат. Ну, пішли, попробуємо. Дивіться, що бачу. Я пенька з собою прихватив. Століка, так? Так, століка. Кажу, Саші, давай прихватимо ще. Він каже, ні, далеко нести. Ну, потім підеш сам за ним. Угу. З того боку, кстати, бачу корови якісь ходять. Ну, так, да, то ж там село з того боку. Вон там десь кришу видно дому. Ось там. Ну, тут перекат дуже довгий. Я не знаю, чи ми зможемо перейти по ньому. Ну, ми в будь-якому розкладі його маємо перейти, бо вертатися ж ми будемо по іншому боці. Ну, так. Да. Давай пройдемося до самого перекату. І вже там подивимось. Ну, місця тут такі для риболовлі гарні. Було б прикольно на острові переночувати, батько. Давай попробуємо. Такого ми ще не робили, в нас не було. А я вже на перекаті. Ось такий він тут жорсткий. От тиха вода. Якісь кладочки є. Батько на березі. Думаємо, чи варто в той ліс іти переходити чи ні. І чи є туди дорога. Можете взагалі на той бік перейти і там вже ночувати. Напевно, треба йти. Бо тут взагалі не варіант лишатися. Батько змінює взуття. Так, і, знімаємо. Ідемо через перекат. Бач, які носки грязні, все грязні. Так, да, а що ж ти думав, стільки пройти? Ти з пеньком через перекат? Так, да, з пеньком. Я пенька не лишу. Я його цілий кілометр ніс. Так, хто перший йде? Загружаємось, я перший піду. Я вже на половині перекату. Там батько з пеньком карабкається. Тут таке бурління. А тут, мені здається, глибина така конкретна. Цікаве місце. Ну, нам ще йти вперед. Потім, я думаю, до тих камінців. І там вже якось на острів. Подивимось, що воно буде. І як. Я вам скажу, це легко тільки здається. Дуже важко йти. Батько вже більше половини пройшов. Фух. Важко, коли знаєш, що в тебе апаратура різна, яка може намокнути, коли впадеш. А я вже доходжу десь до камінців, але там ще до берега чорт знає скільки. Я не знаю, чи ми туди попадемо, але мусимо. Бо такі в нас були плани перейти на інший берег Південного Бугу. Тож, продовжуємо рух в таких порогах. Вода бурлить, шумить, і це прекрасно. А ми рухаємось далі. Доходимо до іншого берега. Тут також стікає перекат трошечки. Фух, далеко вже пройшли, батько десь там карабкається. А нам треба на острів зайти, а я навіть не знаю, де на нього зайти. Тут вже мілко. Я в воду впав по пояс. Ти теж? Я теж впав в якусь яму, намочив шорти. А ключі намочив? Що? Ключі намочив? Вроді ні. Чуть-чуть шортицьки намочив. Ага. Бо в мене телефон під воду йшов. Добре, що він не боїться води. Так, то що, якось на острів забираємося? Так, да, тільки як? Там опять якась яма. Наверно, туди треба почати дійти. Я не знаю. Зараз будемо щось дивитися. Бо дуже важко з цими речами. Ого, як там. Там не весело, батько. От, зарвалися. Через боброві дірки. Я не знаю, куди люди не ходять. Я теж бачу, що люди сюди не ходять. Тут ще нікого не було, ми перші. Може, біжу на той берег, там вже зачили. Як? Ні. Ні? На острові. А як на нього забратися? Заберемося зараз. З моїм рюкзаком. Розберемося. Ну добре, шукаємо дирку. Забралися ми вже з батьком на острів. Важко було, але
Ми з цим... Зато глянь, тільки тут дрова. Да, все в дровах. Ми тут не пропадемо. Да, тільки головне місце знайти. То, що ми бачили з іншого боку. А батько все з пеньком. Да. Ну, тобі нормально проходити, а в мене все терчить на 2 метри вверх. Ой. Як хоч тут іди. Треба прочищати шлях собі. Ось так. Знайшли ми місце дуже хороше. То, що ми бачили з того боку. І тепер пробираємося через крапиву. Все в крапиві. Повністю все в крапиві. Но стежка маленька є така. Тобто тут люди колись були. Хтось колись ходив. Хтось колись ходив, так. Ну, місце шикарне. На такому шикарному місці ми ще не були. Правда, ноги будуть довго пекти від цієї крапиви. Ну, це цього варте. Саш, ти не туди йдеш? Туди? Так, да, це одне місце. 12 трагачів. Скільки тут трагачів, капець. Ну тут якось мало місця. А трошки далі, нам вже треба палатку ставити. Трошки далі краще місце. Да. Отут така полянка. Тоже, правда, не стоптано, тут нікого нема з людей. Непроходіме місце, типа. Ой. Батько, ми це зробили. Ми на острові. І ми дійшли. Да. Перший етап зроблено. Да. Ну на другий берег ми ще так і не перебралися. Ну, будемо перебиратись завтра вже. Да. Тут отакий обрив з тої сторони. Дуже багато нор. Там, мабуть, чи ластівки живуть, чи хто там? Ластівки, ластівки, ластівки. Ти вже заспівав? Да. Ну тут далі перекат, от, бачу все в камінцях. І тут перекат, а тут якби таке озерце, да? Тут повинна бути риба, по ідеї. По ідеї. А може тут мілко? Тут дно тверде. Да. Я зайшов ноги помочити після крапиви. Да. Так легше. Ага. Я думав, тут мул буде. О. Так, давай побистріше все робити. Бо вже темніє. Нам треба намет поставити, все приготовити. Погнали. Да. Фу, Саша щось шукає там. А я кажу Саші, ти не хотів пеньочка зразу взяти? Я взяв пеньочка, один є. Кажу, давай збігай ще принеси два, вони легенькі. Саша так, тинь. Ну тут перекатик близько є. А я йому кажу, от перекатик ще один є близько. Так он напрямік побіжи, ще два пеньочка принеси. То буде нас і на чому сидіти, на чому їсти. Да. Що там достав? На, тримай. Ну давай. Фу. 1906. За такий шлях... За приход. За такий шлях пройдений, тяжкий. Да. Ну тут місце шикарне. Є тут хижак цікаво. Що ж нема, тут же перекати, повинен бути. Тут місце шикарне, тут острів. Ну, в такому місці ми ще не були, на острові. На острові це в нас перша ночівля буде. Да. Дійсно острів дикий. Клас. І людей тут дуже рідко зустрічаються, мені кажеться. Так, ну що, розбиваємо лагер. Да. В нас намет напівскладений. Саша трошки склав і швидко побіг хижака ловити. Поки ще світло, бо зараз через півгодини буде вже темно. Хоче покидати трохи. Може якийсь судачок і хапне? Може судачок, може галавль, може окунь. Мені кажеться, тут... На минулому місці, де ми робили привал, я стільки кидав, що лише один ударчик був і все. А покльовок жодної. Ну, конкретних, щоб риба щось була на очку. Ну, тут мілко. Я вдів воблер з зануренням пів метра метр, то всю дорогу б'є по дні.
Ну, то видно, що мілки, там мілко, а там перекат з тої сторони, перекат з цієї сторони. Тут так, глибини немає. Ну, риба повинна бути по-любому. Ну так, да, тут без риби ніяк. Дивись, які рогачі в воді. Не дерев'яно мені тут стоять. Так, да, тут хтось рибалив. Тут якийсь такий кропивка, потім латаття, і туди, віддать, на удочки закидають і ловлять. Може там навіть якась яма, ми ж не знаємо, що там. Місцеві знають. Тут хтось колись рибалив. Нам треба дрова шукати і якісь для сидіння організувати. Так, да, я йду організовувати. Я тут займаюся дровами, натаскав кучу дров, наламав тут, вже будемо тут вогонь палити. А Саша кричить, є риба. Видно, зараз я приближу. Приближу. Видно, є риба. Яка? Головель. Головель? Так, трохи більше, ніж той, що був. На грам 500? А, клас. То ти його принесеш, покажеш? Навірно, да, бо закохну. Ага, неси. Ми чекаємо. У нас вже темніє. Там далі перекат шумить. Ой, трошки... Кинули вже спальники, кинули туди в палатку. Зараз палатку ще докінчимо ставити. Зробимо. Я приніс туди таку одну геляку здоровену. Будемо зараз якісь сидіння робити, столик робити, зараз щось придумаємо. Зараз я хочу вам показати, скільки тут дров. Я скільки був везде в лісі. На риболовлі стільки дров я ще не бачив. Я не знаю, чи тут буде видно, бо вже темно. Оце все дрова. Все повністю в дровах. Оце все дрова. Повністю. Все, все сухе, повністю, все в дровах. Тут можна всю ніч палити. Клас. І не треба далеко йти. Вийшов собі з фонариком, набрав стільки треба. І палиш. І всі сухі. Хороші. Так, там Саша пробирається вже. Бачу, хвилю підняв. Хвиля йде. Добичу несеш? Я його в воді веду. А, ти в воді ведеш його? Так, бо коли рукою береш, мені писали, що в нього буде термоудар, і він не виживе. Ага. Ну, давай. Галагони намочив. Да. А, да. А що там є глибина? Ну да. Вже темно. Вже я тобі скажу, погано видно. Да. О, такий гарненький. Бач? Гарненький галавлик. Зараз візьму інструмент, дістану його і відпустимо. Що ти там? Зняв. Освободив його, да? Так? Гай, отам подальше туди. О, все, поплив. Приніс задоволення мені, супер. Ти його там в камінцях зловив, так? Да? Прямо в камінцях, там, ну там виходів багато було. Завтра зранку туди піду, це взагалі буде кайф. Так, ну все, давай. Риби трошки зловив, задоволення отримав. Да? Тепер займаємося битом. Треба все тут організувати, зробити столик, зробити сидіння, розпалити вогонь. І будемо щось смажити, якусь вечерю. А ми вже готуємо помаленьку наше місце перебування. Зробили таку типу лавку. Я вириваю траву, бо тут дуже трави багато. А вона така довга, за ноги чіпляється. Вириваю, щоб було... Тут нормально. Вогонь у нас тут горить. З цього зробимо мангал потім з великих. Це підкидати. Трохи понаходили, тут дрів просто безліч. Намет стоїть. В принципі, все окей.
Зараз будемо жарити шашлик. Да. Курку. Да, зараз ще трішки пригорить, трішки жару з'явиться і будемо смажити. Вогонь вже догорає. Батько одягає бедра на наші міні-шампура. Я мав взяти 6 штук. Але вона каже, продавчиця, що щось вони маленькі, то я кажу, давайте 8. А тут починаю вдівати, а вони великі. 8. Ну, лишнє не помішає, це хорошо. Ну да. Так. Ну, зараз одягаємо. Якраз перегорить вогонь. І будемо щось, якийсь мангал робити і ставити вже їх. Ну що там? Перегоріло все. Ой. Тепер треба мангал якийсь робити. Так, да, беремо ці трухлі дерев'яки. І якось з них щось розставляємо. Бо іншого тут нема нічого. Десь ось так, навірно, буде. Ні, це дуже вузько. Треба вузько? Трошки ширше. Бо там по 3 бедра, там воно так не стане. Все, і швиденько ставимо. Ну давай став, пробуй. Тут 2, бач, то воно стане нормально, а там по 3. Шкурка. Що буде там бути? О, диви, вже загорається. Да, ну для цього я десь набрав води. Ну, ось так, легенько. Правильно. Ставши третього. Все, воно зараз присмажиться і потім буде вже нормально. Да. Чекаємо тепер. Все, будемо поливати трошки водою і помаленьку пожариться. Бо іншого варіанту немає. Да, по-другому ніяк. Тут таких дров немає хороших, все трухля таке. У нас курка смажиться. Мангал поки що тримається. Ну у нас не тільки курка. Да, батько ще і коркою бутерброди мастить. Да, у нас і корка така смачненька ще буде. Угу. Щас... То нормальна вечеря виходить. Да. Зараз намащу бутербродів. І буде супер вечеря. Да. Курочка вже смажиться. Доволі апетитно вже виглядає. Чекаємо до повної готовності. Все, вже я думаю, курка готова, бо ми на максимальному жару її смажимо. Вона геть попригорала трошечки зверху, шкурочка вся згоріла. Але тут немає варіантів, бо загораються ці доски, на яких вона стоїть. Ну, шкурочка таке вже, згорівша, піде в утіль, а м'яско будемо їсти. Я думаю, вже просмажилось, бо температура просто жорстка. Тож будемо знімати. Да, має бути готова, бо шкварчить прямо. Yeah. В шампурах. Пошкрябаємо трошки. Ну давай, батько, знімай. Бери ножа. Да, розвалюється аж м'ясо. Oh, хороше, хороше. Трохи чорняве. Нічого. Гаряче, сирим не буває. Та ні, це... Ні. Мені ця фраза не подобається, ні, бо... Не той варіант? Ні, коли воно приготовлено, то воно приготовлено. Я не люблю, як це багато хто любить, це сире м'ясо їсти, не приготовлене, або шашлик недосмажений. Це не мій варіант. О, все, чорняві є.
трішки прийдеться обшкрябати, ну бо тут така в нас вийшла обставина. По-другому не було як приготувати. Все, а дровцята хай там тліють. Що ти там вже, батько, підготував нам? Ну, до такої курочки і до такої ікри у нас є зубр. Трошки зубра. Ну так, в поході без цього ніяк, бо треба трошечки сили назад повертати, так? Зарядочку таку, енергії. Що я хочу сказати? Скільки ми були в походах, ну не перший раз ми в походах, ми були вже частенько. Оце місце мені найбільше подобається. На острові таке затишне, класне. Дике. Дике, людей ніколи тут не було. Та ти що, мені так подобається, що клас. Дуже вода подобається. Шумить, перекат шумить. Да. Мені кажеться, що зранку тут і риба буде класно ловитися. Так, да, завтра така в нас риболовля почнеться, да. Ух! Ми сьогодні не встигли просто. Да, а завтрашнього да. Ранку... Ну я рибу піймав. Ну, ти молодець, не одну. Ти молодець, да. А завтрашнього ранку і я буду ловити. Класно, так, ти будеш собі на два фідера, а я піду в перекат на головню. Так, да. А зараз сідаємо вечеряти. Так, да. Всім, хто їсть смачного. До нас засіла жабера, завітала. І диви, яка хитра. Ну тут у нас світло світить і комарики літають. Вона хоче комарика зловити, так? Да? Угу. Диви, яка. Хай сидить, не будемо ганяти. Тут жабів багато, пригають. Ну вони всі спригуються на світло. Чуєш, Саша, я собі так думаю, як ми будемо тут ночувати, як тут з дикими тваринами. Може тут якісь дикі тварини є? Та я не знаю, ну щось таке біля себе подивився, тут пір'я лебедів валяються, бо це не гусячі, наскільки я бачу. Хтось тут лебедя їв. І там поменше далі. То, навірно, дикі, все може бути. Дикі тварини, навірно, є тут. Все тут може бути. Острів великий такий, да, хтось да. Тут і живе. Да. Людей немає, а чого їм не жити? Так, дивіться, що я зробив. Закинув два фідера, про це вже буде завтра. У нас вже палає вогонь, ми від нього гріємось. Вже майже все доїли. Готуємось до спання. Тож, отак в нас вийшло. Батьковий пеньочок, який він притискав з того берега, свою справу зробив. Нам дуже він пригодився. Да, був гарним столиком. Ну, в принципі, все. Побачимось в наступній частині. Всім пока. Пока.